Я знаю, як не витративши ні копійки, можна підняти вартість вашої квартири на тисячі доларів. Не вірите? Додивіться це відео до кінця, і я вам доведу це. Я Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Доброго дня! Отож, що зробити, щоб свої будинок чи квартиру, яку ви надумали продавати, зробити дорожчою? Ми, професійні ріелтори, використовуємо такий спеціальний термін, як «хоумстейджинг». Так називають підготовку нерухомості до продажу чи оренди з урахуванням психологічних, естетичних та маркетингових принципів. Сьогодні я поділюся кількома секретами хоумстейджингу. Їх точно вам ніхто більше не розкаже, тож не переключайтеся. Перше. Винесіть усе зайве. І тут я кажу не лише про особисті речі, а й про меблі, штори, побутову техніку тощо. Ви продаєте квартиру, а не нажите у ній добро. Покупець, оглядаючи її, хоче мати можливість сам уявити, як розставить меблі чи розвісить картини. Дайте йому таку можливість. І навіть, якщо хочете запропонувати за, так би мовити, символічні гроші купити у вас разом із квартирою ось цю майже нову шафу, краще винесіть її. Наприклад, у кладову кімнату чи у гараж. Повірте, чиста, велика і порожня квартира справить на покупця набагато краще враження. Друге. Відремонтуйте усі розетки, вимикачі і крани. Не змушуйте покупця думати, що у квартирі жили неакуратні люди. Ні, звісно, це може бути у кожного. Я зовсім не хочу вас образити, я все розумію. Просто пояснюю, як працює свідомість покупця. Ага, розетка відвалюється. Значить, в інших місцях може бути якийсь непорядок. Тож краще уникнути цього. Третє. Заберіть, за можливості, темні елементи. Вони візуально зменшують простір. Це, до речі, ще одна причина винести старі меблі. Втім, якщо диван немає куди подіти, накрийте його світлим покривалом. Зніміть темні штори. Вкрутіть лампочки, щоб вечірній огляд не проходив у сутінках. Четверте. Якщо продаєте будинок, подбайте про фасад. Сірі або недоведені до ладу зовнішні стіни не додадуть покупцю бажання купити у вас цей будинок. Навіть якщо ці стіни міцні та надійні. Повірте, такі прості дії здатні підняти реальну ціну вашої квартири чи будинка до 10%. І це я назвала лише найбільш поширені речі, які варто зробити. А кожне житло має купу своїх особливостей, покращивши які, можна вигідніше продати його. Покажіть його спеціалісту і матимете шанс заробити більше. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам завжди отримувати максимальну винагороду за ваші старання. І нагадую, що я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. Давайте будемо разом воювати з окупантами і з незнаннями. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу!